Україна – переможниця шахової олімпіади. Вдруге в історії. Наша команда у складі Ани та Марії Музичук, Наталії Букси, Юлії Осьмак та Анни Ушеніної перемогли за підсумками 11 раундів. В останньому турі українки з рахунком 3-1 здолали збірну Польщі. Попередній тріумф наших шахісток був у 2006 році, і тоді в складі команди була Ушеніна. Не обійшлося і без скандалу. Президент Міжнародної шахової федерації росіянин Аркадій Дворкович оминув нашу команду під час нагородження, а кубок Україні вручив індійський чиновник. Додамо, шахову олімпіаду було перенесено з Росії до Індії. «Динамо» у плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Кияни перемогли австрійський «Штурм» у матчі відповіді 2-1. Вони пропустили першими і довелося грати овертайм. У додатковий час забили Костянтин Вівчаренко та Віктор Циганков, вивівши команду до наступного етапу, в якому «Білосині» зіграють з португальською «Бенфікою» Романа Яремчука. Спонсор показу «Парімач». «Парімач» – народжені в Україні, заряджені перемагати. Юнацька збірна з хокею до 17 років стала третьою серед 10 команд-учасниць міжнародного турніру «Кубок президента» в Чехії. Бронзові нагороди українці здобули, перемігши чеський клуб «Тржинець» 6-3. Найкращим нападником турніру визнано нашого Гаврила Сімчука. У його активі 5 шайб у 5 матчах. Андрій Проценко завоював бронзу на турнірі у Угорщині у стрибках висоту. Спроби у 2 метри 21 та 24 сантиметри йому не підкорилися, тому нагороду йому приніс результат 2 метри 18 сантиметрів. А вже 10 серпня українець змагатиметься на етапі Діамантової ліги в Монако, де йому компанію складуть Марина Бех-Романчук, Анна Рижикова та Вікторія Ткачук.